виходить от тих розрахунках 6,70. По паливу, по шинах ми погоджуємося. 23,50 за дизель можна таку ціну взяти, хоча в мене... 23,50. Дайте нам 23. 9 гривень на об'їзні, євро 5 продається біля набережного кварталу. За готівку. Наливайте за готівку. Ну, що означає ну, скажіть, будь ласка. Ну, як ну? Що означає ну? Так нам треба документи. Що якщо купляє великий обсяг палива, йому дається додаткове зниження. Добре, ну то порахуйте. Зараз опалюєте, що вам. Ми погоджуємося з тими цифрами, що ви подали. Є 29,50, ми згідні з тою цифрою. Зарплати водів. Ми порахували зарплати водів навіть більші. Не 7,5 тисяч, а 8 тисяч. Трошки більше порахували. Також рентабельність 10% погоджується. І, власне, якщо розділити на цей дискусійний, як казав Назар Зелінка, 20 мільйонів пасажирів потік, виходить 6 гривень 70 копійок.